Всім привіт, з вами Лікан, і сьогодні ми знаходимось в місцевому будинку культури. А це означає що? Що ми сьогодні будемо писати барабани. Ми будемо писати з вами барабани на новий альбом «Згард». Будемо це робити в цьому приміщенні. Це акустично, певно, правильно побудоване приміщення з природнім хорошим ревером. І я вам сьогодні трішки покажу, на що і як ми будемо писати. Ось наше робоче місце. Зараз я вам покажу трішки зал. Це звичайний концертний зал. Приміщення. Всередині будинку культури. Тобто тут зал, тут сцена. Да, це трішки совок в плані. Зовнішньому, погане світло, але всюди по стінах і по стелі тут акустичні такі панелі, котрі добре поглинають і відбивають звук. Тут така штора. Так, давайте подивимось, на що ми будемо писати. Ударна установка Mapex. Не пам'ятаю, що за серія, по-моєму, серія Q. Стандартний малий барабан 14 дюймів. Зверху пластик Evans HD Dry Level 360. Так, тут у нас наклеєн демпфер. Знизу пластик, я не пам'ятаю який. Ну, стандартний резонаторний пластик, що стояв на цій установці. Можна сказати, демо. Бочка теж стандартна, 22 дюйми. Ударний пластик Mapex демо, але наліпка Evans наклеєна. Педалі Thomas Pit Cobra. В порівнянні з педалями Iron Cobra мені вони не дуже подобаються. Дуже неміцний метал, з котрого вони зроблені. Колотухи просто фігня. Вони вже стисалися. Оце пластик, оцей фетр, він вже повністю зліз. І пластик потихеньку стирається. Калатушки від Iron Cobra, вони залізні. І такого там не буває. Ну, стандартно, 5 точок, тобто томи. Це у нас демпферуючі кільця, саморобні, вирізані. Далі. Залізо Paste Alpha. Це сет Rock Heavy 14 дюймів, Metal Crash 17 дюймів, Splash 10 дюймів, Rock Crash 18, Ride, Rock Ride 20 дюймів і China 18 дюймів і маленький Splash Wuhan 8 дюймів. Далі, що у нас іде? Мікрофони на підзвучку. Це набір самих бюджетних мікрофонів. Так як ми не мажори, що маємо, то маємо. Це мікрофони TacStar. Оверхеди TacStar PCM 6100. Два оверхеда таких. Мікрофони томів. Вони однакові йдуть на томи і на малий барабан. Це мікрофони TA-8230. І наверх малого ми позичили мікрофон Shure SM57. Не знімає такий самий мікрофон, як і тому. Тут ми зверху поставили поп-фільтр,
щоб проникнення не було з інших барабанів, в мікрофон малого барабану. Так само поп-фільтр і внизу біля малого, біля мікрофона нижнього малого барабана, щоб він не ловив звук з бочки. І мікрофон кіковий Такстар теж так само бюджетний. На окремій стійці. Зараз я трошки відійду і покажу вам здалеку, як то все виглядає. Ну, якось так, бачите. Освітлення тут додатково немає. Все, що є, одна лампа у нас. Установка виставлена рівно по центру сцени, щоб була однакова відстань від стін. Так, що у нас із обладнання? На що ми пишемо? Старенька звуковуха. Знову ж таки, FirePod від Presonus. Старенька FireWire звукова карта, 8 каналів. Всі 8 каналів у нас задіяні. Підключається вона через FireWire до старенького ноутбуку Lenovo ThinkPad R60. Для зручності я приніс ще з дому другий монітор. Якщо вам буде щось цікаво, питайте, пишіть в коментарях, як іде процес запису, я вам трішки ще запишу. Привіт, з вами Лікан, і сьогодні ми знову в будинку культури пишемо барабани на Asgard. Для мене вже третій день запису. За сьогодні я записав, ну, десь 2,5 пісні. В середньому у мене на пісню уходить від 2 до 4 годин. Сьогодні я прийшов в 2 годині, і зараз вже 7 вечора. Ну, не знаю, посиджу, може допишу ще якийсь кавалочок на якусь пісню. Так, в принципі, нічого не змінилося. Трішки мені сьогодні допомагав Рома. Це набагато зручніше, коли стороння людина сидить, знаючи, і тобі переключає, щоб ти на це не відволікався. Але так, зазвичай, я пишу все сам. Є декілька нюансів при грі, коли граєш. Щось десь не закріплено. Коли б'єш по чайній, чайна починає уповзати від мене, то я її підпер стільцем. Ну, а так не знаю, запишу, послухаєте ще. Можливо, після запису покажу вам ще декілька прийомів, як обробляти барабани, як я це роблю. Це не буде якимось гайдом, просто як я це вмію. Чи то вже 6-й день запису. Згард записаний. Зараз будемо писати
коло тіфус. Та це не лодка. Коротше, сидимо, ми таки пишемо, прилетів. Будемо записувати спецефекти. Чотенький. Може в нього запустити чимось? Опасно, можна розфігачити лампу. Це true black metal голубь. Всім привіт, з вами знову Лікан, я знову знаходжусь в будинку культури. Вже як тиждень я тут записую барабани, вже записав барабани на згарт, тепер пишу барабани на коло тіфус. І тут є деякі приколи. В іншому приміщенні зараз проходять якісь там двіжі. І... писати я поки не можу, мені осталось сьогодні одну тему дописати, один трек. Ну так, як там гучно грає музика якраз, буду чекати, поки вони там закінчать. І ще один прикол. У нас тут з'явився наш перший слухач Black Metal Голубь. Він десь, походу, виліз на даху, у них там кубло. Він десь виліз і тепер літає по залу, як ***тий. Давайте подивимось. Подивіться на цього ***а. Він літає і заважає нам записуватись. Вон, сівся там. Ще він сре тут. О, полетів. Коли я починаю грати, він починає, як ***тий, літати по всьому залу. З одної лампи на іншу, з колонки на штору і так далі. Ми намагались його спіймати, але у нас це не вийшло. О, дивіться, чотенький. Куля. Не попав. Ой, тварина. Так, ну ніби музика вже закінчила грати, тому буду пробувати записуватись. Голубь сидить, слухає. Ну що ж, почнемо. На цьому поки все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте на нові відео.